9 в Україні. Усі ранкові новини п'ятниці. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Український військовий загинув унаслідок прицільного ворожого обстрілу на Донбасі. Ще одного поранено. На передовій зафіксували 13 обстрілів із боку противника. Біля Новотошківського незаконні збройні формування обстріляли позиції з важких гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік Донецька гатили з артилерії, а район Попасної на Луганщині накрили мінометним вогнем. Українські армійці завдали ударів у відповідь. Під Рівнем відбуваються міжнародні навчання Rescue Days Ukraine. До вишколу під пильним наглядом іноземних інструкторів зі Словенії, Хорватії та Польщі залучили 200 рятувальників з усієї країни. Їх вчать новітніх методів порятунку людей під час ДТП. Як це відбувається, дивіться у нашому сюжеті. За легендою, авто врізалося в бетонну стіну, травмувався водій, йому затисло ноги. На місці працюють рятувальники. Зараз нам положити спинку, щоб його дістати дальним способом через заднє лобове стекло. Раз, два, три. Є, положили. Поки рятувальники деблокують травмованого, медики чекають. Кожна секунда на вагу золота. Коли приїжджає екстрена медична допомога, дуже часто заблоковані є постраждалі в машині. І ми можемо тільки обмежено десь надати допомогу, прохідність дихальних шляхів, але щоб дістати, нам потрібні ось саме рятувальники, які мають спецзасоби. Рятувальникові Ігорю Гетало майже щодня доводиться ліквідовувати наслідки аварії. Проте і на навчаннях, каже, було непросто. Найважче було те, що потерпілий знаходився у не дуже зручному стані знаходився, і так як була підозра на травму спини, його з автомобіля необхідно було вилучати з мінімальними рухами для його тіла. І так як потерпілий має немалу вагу. Цю умовну ДТП, як і десятки складних автотрощ, змоделювали на полігоні ДСНС неподалік Рівного в рамках міжнародних навчань Rescue Days Ukraine. І такі масштабні тренування відбуваються в Україні вже вдруге. Тут ми зосередили ту техніку, легкові автомобілі, вантажні автомобілі, автобуси, на яких можуть практично відпрацювати наші рятувальники всі необхідні дії для рятування людей при ДТП. 200 рятувальників з усіх куточків України з'їхалися опановувати закордонні алгоритми порятунку. Їх навчають інструктори зі Словенії, Польщі та Хорватії. Ми приїхали навчити новим технікам та методам рятувальників в Україні, таких, якими користуємося ми в Європі. Ваші рятувальники і так добре підготовлені, але треба ще вчитися. Це навчання, які дають змогу вчитися на помилках, щоб не повторювати їх тоді, коли доводиться рятувати чиєсь життя. Головна мета таких тренувань – підвищення професійної готовності українських рятувальників. Адже щодня їм доводиться виїжджати на десятки аварій на дорогах. Аби вміло рятувати життя, надзвичайники розібрали та розрізали за цей день понад сотню понівечених машин. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Осінній призов до війська сьогодні розпочався в Україні. До зброї стануть юнаки, яким виповнилося 18, та чоловіки, які не досягли 27 років і не мають права на відтермінування. Протягом жовтня-грудня призовуть понад 13,5 тисяч строковиків, найбільше до Збройних сил та Нацгвардії. До служби в зоні ООС строковиків не залучатимуть, нагадали в уряді. Електронні лікарняні від сьогодні стануть в Україні обов'язковими. Для оформлення такого документа пацієнтові потрібно прийти на прийом до сімейного лікаря, а той зобов'язаний поставити свого електронного підписа. Онлайн-система дозволить перевірити, скільки та кому лікар видав листів непрацездатності. Урядовці сподіваються, це допоможе боротися з видачею фальшивих лікарняних. Понад 12 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні напередодні. Це найбільший показник із квітня. Минулої доби 172 пацієнти померло, одужало більше як 3 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Харківській, Львівській та Запорізькій областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я.
МОЗ затвердив перелік професій, представникам яких обов'язково треба мати щеплення від COVID-19. Відповідний наказ найближчим часом має зареєструвати Міністерство юстиції, після чого він набуде чинності. У Мінздоров'я наголошують, імунізація саме обов'язкова, а не примусова. У чому різниця, Оксана Мурашова дізнавалася. Хто останній на вакцинацію? Поки доволі низький рівень щеплень може підвищитися, бо в МОЗі вводять обов'язкову вакцинацію. У міністерстві опублікували наказ з переліком тих професій, які підлягають імунізації. Це всі освітяни, незалежно від того, який заклад. Дитячі, дошкільний навчальний, школа або профтехучилище, або вищий учбовий заклад. Також це працівники центральних органів виконавчої влади, міністерств, їхніх структурних підрозділів на місцях в регіонах і місцеві державні адміністрації, обласні, міські, районні державні адміністрації. Це будуть всі обов'язкові щеплення. При цьому у МОЗі просять не називати це примусовою вакцинацією, інакше б це суперечило закону. Однак обов'язкове щеплення все ж буде добровільно-примусовим, бо нещеплених працівників будуть відсторонювати від роботи без збереження зарплати, але зі збереження місця. І саме ця норма є поясненням, чому у списку професій немає медиків. Бо якщо невакцинованих лікарів будуть усувати від роботи, нікому буде лікувати хворих. Альтернатива обов'язковому щепленню – ПЛР-тест. Якщо людина не хоче вакцинуватися, вона має робити ПЦР в визначений термін, підтверджувати те, що вона здорова і працювати в колективі. Однак ПЛР-тести – варіант підходящий не для всіх, бо коштує не дешево. Та всі ці новації, кажуть у МОЗі, потрібні, аби підвищити рівень вакцинації. Бо за карантинними правилами, аби школи могли працювати очно у жовтій зоні, потрібно 80% вакцинованих працівників, червоній – всі 100%. І поки таких цифр небагато. Один із найкращих показників – в столиці. Та все ж як ті, для кого вакцинація стане обов'язковою, ставляться до нововведень? Ми пішли питати під одну з райадміністрацій у столиці. Государство не должно решать за меня, должен я вакцинироваться. Да, допустим, я госслужащий, но тем не менее, это мой личный выбор, что мне с моим телом делать. Але люди, які працюють в колективах, несуть відповідальність не лише за себе. Це вже думка інших. Считаю, что это нужно, потому что это ответственность большая перед детским коллективом. Та поки обов'язкова вакцинація – лише плани. Цю мозівську ініціативу ще мають погодити у Мін'юсті. Оксана Мурашова, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Вихідні як заохочення до вакцинації. Уряд Молдови вирішив субсидіювати з держбюджету дводенну відпустку для вакцинованих. Рішення покликане спонукати роботодавців просувати вакцинацію у своїх колективах, а також усунути перешкоди для працевлаштованих громадян. Наразі повне щеплення в країні отримали понад 780 тисяч людей, тобто майже 20% населення. Фінляндія першою в Євросоюзі вакцинуватиме норок проти ковіду. Експериментальний препарат майже рік розробляли у місцевій асоціації заводчиків хутрових звірів разом із науковцями Гельсінського університету. Нагадаю, раніше зараження норок коронавірусом зафіксували в Данії, Греції, Італії, Швеції та країнах Балтії. У Данії, яка була найбільшим світовим постачальником хутра норок, вирішили знищити усіх тваринок на фермах. Їх було щонайменше 15 мільйонів. Усе, аби запобігти ймовірній передачі вірусу людям. У Сенаті США розкритикували політику Білого Дому щодо російсько-німецького газогону «Північний потік-2». Зокрема, зазначили, результатом політики адміністрації Байдена нині є лише, цитую, обіцянки Німеччини, продовження шантажу з боку РФ і загрози для енергетичної сфери ЄС. Також у Сенаті наголосили, Конгрес США з двопартійною підтримкою ухвалив низку законів, у яких чітко декларував вимогу не дозволити «Північному потоку-2» запрацювати. У Сполучених Штатах розгорівся скандал довкола евакуації з Афганістану. Усе через те, що Міністерство внутрішньої безпеки США заборонило посадку рейсу з ісламської країни. Причому більшість пасажирів на борту судна були американські громадяни та власники зелених карт. Докладніше у матеріалі Дмитра Анопченка. Евакуація з Афганістану була панічною і, як виявилося, зараз під час конгресових слухань абсолютно непідготовленою. Станом на сьогодні Збройні сили США вже забрали 124 тисячі людей і своїх громадян, і афганців, яких розмістили на військових базах в різних штатах країни. Але тим, хто не вибрався і досі, зробити це із кожним днем складніше. Приватні структури орендують для цього чартери, і саме навколо такого евакуаційного рейсу зараз гучний скандал.
Міністерство внутрішньої безпеки країни відмовилося прийняти лайнер з Кабула, на борту якого понад 100 людей і 59 з них діти. Начебто проблем не мало бути. Перевізники запевняють, всі пасажири американські громадяни або власники грін-карт. З Кабула ще вилетіти змогли, зробили технічну посадку в Абу-Дабі, а далі внутрішня безпека США розпорядилася лайнер притримати. Спочатку їм дали дозвіл на переліт до Нью-Йорка, ну а потім документ відкликали. І в американських ЗМІ зараз просто шквал публікацій. Організатори авіарейсу роздають інтерв'ю, закликають пожаліти пасажирів, які застрягли на півдорозі, особливо дітей. Їх і дійсно шкода, якби не одна обставина. Агентство Reuters з'ясувало причину. Спецслужби США перевіряють список пасажирів перед тим, як пропустити літак на територію Америки. Чиновники повідомили Reutersу, безпекові протоколи вимагають, аби перевірили всіх без винятку пасажирів. І за цими словами, побоювання, що під виглядом біженців в країну проникнуть терористи або агенти радикальних ісламських рухів. І що діти у переліку пасажирів і цього, і іншого рейсів цілком можуть виявитися молодиками, які занизили свій вік і поголилися, аби виглядати неповнолітніми. Саме евакуація, коли всі в паніці, коли через складні ситуації перші рейси практично не перевіряли, могла дати можливість просклизнути до США і легалізуватися тут. Людям, які зовсім на порятунку просять, такі підозри вже є і у політиків, і у спецслужб, але їм спочатку було не до цього. Тепер кожен новий евакуаційний рейс перевіряється ретельніше і притримують його на півдорозі, навіть попри резонанс у ЗМІ. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Рамон. Столицю Словенії Любляну затопило. Внаслідок зливи у воді опинилися понад 500 будівель, залило й автошляхи. Місцеві жителі кидали свої затоплені автівки просто на дорозі. Тамтешні метеорологи вже назвали зливу аномальною та зазначили, таке в Словенії трапляється раз на два сторіччя. Парламент Барбадосу дав зелене світло для виходу з-під влади британської корони. Депутати ухвалили поправку до Конституції, щоб країна могла стати республікою. Поправка скасовує барбадоський указ 1966 року її величності королеви Великої Британії. Це покладе край статусу країни як британській колонії, якою вона була, відколи англійські поселенці уперше висадилися у 17 столітті. Своєї назви Барбадос не змінюватиме. В австралійській столиці Канбері ворони атакували дрони, які здійснюють доставку. За словами орнітологів, так ці птахи намагаються захищати свою територію. Дрон вони сприймають як ворожий об'єкт, попри це після атаки апарат таки здійснив доставку та повернувся на базу. Унаслідок інциденту компанія тимчасово припинила доправляти товари у деякі райони Канбери, де проживає чимало ворон. Раніше в австралійській столиці дрони також атакували яструби. На Рівненщині аматори-винахідники сконструювали та виготовили вертоліт. Після тривалих випробувань апарат здійнявся в небо. Який на вигляд інженерний винахід та на що він спроможний, дізнавалася Сніжана Сидорук. Ось так на власній автівці Олександр Войтович вивозить свій винахід у причепі змайстрований власноруч гелікоптер. Двигун взятий з автомобіля Honda Civic об'ємом 1,5, потужністю до 100 кінських сил. Редуктор, основа Ford Sierra з головної передачі. Ford Sierra, вал несучий з піввісі, зроблений з зіла лісовоза звичайного. Це диво техніки втілення дитячої мрії, каже Олександр. Він ще з дитинства хотів піднятися в небо. Тепер йому 39 і зробити це він може на власному вертольоті. Літак менш складна машина, ніж гелікоптер. В літаку двигун на взльоті тільки працює на максимальних обертах, а в гелікоптері двигун працює постійно на одних тих самих обертах. До авіації чоловіки не мають жодного стосунку. Олександр працює інженером на Рівненській атомній електростанції, а допомагав йому батько, теж інженер. Каркас зробили з дюралю, більш міцного сплаву алюмінію. Якісь деталі купили, якісь виточили самі на верстаті. Справжні у вертольоті лише лопаті. Лопасті йдуть з К-26. Це вертольот. Радянські. Вони в стандарті йдуть 6 метрів, а тут 3 метри обрізано. Найдовша відстань, яку пролетів Олександр, півкілометра. У небо здійнявся поки на 7 метрів.
Баку бензину вистачає на годину льоту, та стільки часу пілот літати ще не наважувався. Переживаєш, щоб не було ніяких відмов, тому що небо не пробачає помилок. Випробовують гелікоптер лише в полі за селищем. Захопленню авіатора-аматора сусіди тільки дивуються. Всі в захваті, бо ні в кого такого немає, а в Рафалісі вже є. Власне, гелікоптер задоволення не з дешевих. Конструктори кажуть, на витрачені гроші можна було придбати автомобіль. Та це не цікаво. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. У французькому Ліоні відбувся чемпіонат світу з кулінарії. Участь у змаганнях узяли 24 колективи. Хто ж переміг і завдяки яким стравам? Дивіться у сюжеті. Переможця визначено. Чемпіонат світу, чи як його ще називають, Олімпійські ігри у сфері кулінарії, відбулися у французькому місті Ліон. Команди з 24 країн світу демонстрували свої кулінарні здібності, після чого судді визначили найсмачнішу страву. Страви учасників чемпіонату оцінювали за трьома критеріями – смак, подача й оригінальність. І цього разу тріумфатором стала команда шеф-кухара з Франції. Вони приготували помідори, фаршировані креветками під фірмовим соусом. Усе було чудово, ми отримали прекрасний досвід. Ми готували з задоволенням і час промайнув для нас непомітно та без хвилювання. Країни дуже розвиваються. Це рухає нашу сферу вперед. Наша мета, щоб всі кухні світу пропонували щось смачне та нове. А от так звані срібло та бронзу Олімпійських ігор із кулінарії здобули команди з Данії та Норвегії. Трохи розчаровані італійці, яких теж вважали претендентами на перемогу. До трійки найкращих їм потрапити не вдалося. Ми повинні бути сучасними та розвиватися відповідно до нових тенденцій довкола. Нам слід краще сприймати тиск і працювати під ним. Стрес дуже вплинув на нас, було важко. Переможці отримали грошові винагороди, проте всі вони зазначають, змагалися не за гроші, а заради емоцій та визнання. Чемпіонат світу з кулінарії відбувається раз на два роки. Його заснували на честь Поля Бекюзе, відомого французького повара, якого, до слова, вважають одним із засновників так званої нової кухні. Ці змагання відбуваються в міжнародному готелі Ліона та вважаються одними із найпрестижніших у галузі кулінарії. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Це остання новина у випуску. Як розвиватиметься події, дізнаєтеся вже у півдні. Вдалого вам дня та приємних вихідних. До зустрічі.